І запрошуємо наших шановних спікерів до слова. Пані Олено, я передаю вам слово. Доброго дня, шановна спільнота. Ми можемо починати. Дякуємо організаторам чудесної телеграм-спільноти. Я представлю себе і свою колежанку. Почну з себе. Мене звати Олена Гаєвська. Я психолог, поведінковий аналітик, сертифікований міжнародною організацією IBAO, супервізор з прикладного аналізу поведінки та аутизму. Англійською мовою це має назву QASPS, і я авторка навчально-методичних праць, а також курсу з прикладного аналізу поведінки україномовного курсу, який нещодавно був створений. Ми будемо розказувати про травмоінформований підхід у навчанні різних методик. Будемо говорити про різні методики в роботі з дитиною зараз. Ми отримали такий запит від шановної спільноти Телеграмі про те, що потрібно проаналізувати і зробити такий, ну, наче як погляд широкий зверху на те, що може допомогти з методик, оскільки їх багато і часто ми губимося. І щоб акцент був саме на травмоінформованості, оскільки травмоінформованість це, ну, як то кажуть, надзвичайно актуальна річ на сьогодні. І ми з вами, на жаль, так, цю ситуацію, яка відбувається в нас в Україні, змінити не можемо, але ми можемо спробувати адаптувати себе і, зокрема, свою родину, свою дитину. І через аспект травмоінформованості можна це зробити. Отже, на загал, що ми будемо обговорювати, це саме поняття травмоінформованості, травмоорієнтованості, травмофокусування. Воно по-різному можете ви зустрічати це поняття в різних програмах, в літературі. Але ж для нас важливо, що ми з цією травмоінформованістю ми можемо робити з дитиною, у якої є певна нозологія, яка нас цікавить. Я теж мама дитини. У мене хлопчик Костик, 12 років йому. І, відповідно, я теж дуже добре розумію цю проблематику як фахівець, як мама. І тому мені здається, от якби мені було цікаво почути цю доповідь, якщо якби я не була поведінковим фахівцем, а мамою або фахівцем суміжної спеціальності, я би скоріше хотіла би дізнатись місце от такого підходу серед різних напрямів в прикладному аналізі, в різних натуралістичних підходах, які на сьогодні дуже популярні. А також як це покращує навчання дитини. І, власне, ми сьогодні будемо говорити про міжнародний досвід. Якщо вистачить часу, можемо ще дослідити питання. Теж надзвичайно сучасна річ сьогодні – це батьківський коучинг. Зокрема, в Україні з'являються спеціалісти, які надають інтенсивну допомогу батькам саме коучингову. Теж структуровану, максимально схожу на прикладний аналіз. Ну і окремо, я вважаю це питання таким проблемним, це створення програм з прикладного аналізу поведінки саме україномовним, направленим на нашу аудиторію, яка, власне, має сприймати інформацію. Для того, щоб інформація сприймалась, маємо враховувати і індивідуальне навчання прикладному аналізу, і навчання саме в невеликих групах, для того, щоб для наших дітей формувалися якнайбільш фахові професіонали своєї справи, адже це дуже важливо. І ми будемо говорити, оскільки я і моя колега пані Анастасія Юн, ми займаємося наукою і практикою теж займаємося. Але піду з того, що почну з наукової складової, як ми прийшли до розуміння травмоінформованості і до формування, власне, курсів з урахуванням травмоінформованості. Тут почали з, власне, розуміння зарубіжного досвіду.
Але не можна брати зарубіжний досвід і просто його переносити в нашу, як то кажуть, в наше життя-буття. Ми розуміємо, що трошки інша ситуація в Сполучених Штатах. Я слухала, до речі, на вашому каналі дуже цікаву розповідь мами, яка в Америці. Теж знаю її, і якщо вона слухає, то дійсно вітаю і хочу подякувати за те, що дуже цікаво було послухати з позиції перебування там, як ситуація відбувається в Америці. То ми робили як? Ми, власне, досліджували з літератури, з різних курсів, різних університетських курсів, як в Америці, які публікації за останні роки з дисциплін саме травму інформованості, травму прийняття відповідальності, так званого цей АСТ, хто читав і цікавився, то знає, що багато літератури з'являється останнім часом. І в англомовній літературі ви можете за оцими ключовими словами, які на екрані бачите, власне, теж знайти дуже багато всього цікавого. Так само, як і публікації IBAI, ось це така величезна наукова спільнота саме поведінкових фахових аналітиків. Дійсно, надзвичайно популярна річ, і я думаю, що пані Анастасія розкаже теж про цю складову. Але ж інший аспект це те, що ми маємо поняття травми пропустити через розуміння, через внутрішній план формування дії, так і що для нас важливо, це соціальні форми спілкування наших дітей, зовнішні дії, які ми можемо навчити, навики, які ми можемо навчити, навики, зокрема, з предметами, які ми можемо через там, я не знаю, імітацію або щось, що завгодно дати. Тобто, це, власне, має дуже такий прикладний аспект, теж, хоч і науково складову, тим не менш, ми беремо за основу. А також, опрацьовуючи літературу, ми звертаємо увагу на те, що дуже багато мови йде з позиції травмоорієнтованості про ось цей культурологічний аспект. Тобто ми присвоюємо цінності, от які притаманні нам. Тобто ми не йдемо за кимось, за кордоном, да? Ми розуміємо, що в нас є своє власне, яке ми маємо теж берегти і передавати дітям. Так? І це стосується в першу чергу аспекту освітян. І що ми робили далі? Ви бачите на цих слайдах, у нас з'явилося, працювали і опублікували монографію на початку 23-го року. Ви теж можете її знайти, я вже не навожу цитати, бо думаю, що ви зможете знайти те, що потрібно і кому потрібно, за таким посиланням от Social Emotional Learning Monograph та і за нашими прізвищами можна почитати. І публікації, які теж ми 2 роки працюємо над тим, щоб у нас були публікації саме про український курс. І, власне, можна теж за ось такими ключовими словами, які ви бачите на екрані, пошукати, подивитись і знайти цікаву для себе інформацію, враховуючи те, що дійсно ці тези, ці публікації роблені на матеріалі роботи з українськими сім'ями. І результат створення цих публікацій – це, власне, робота з курсом теж україномовним. І я так навіть дам коментар додатковий, що були здивовані деякою мірою очільники тих журналів, до яких ми звернулися з тим, що ми хочемо опублікувати, і це на матеріалі української спільноти. Такий був коментар, що ми дуже захоплені і здивовані тим, що українські сім'ї справляються, не дивлячись на таку складну ситуацію, і що тим не менш. Навіть є дослідження, так, такі, які готові, вже були в нас от наприкінці 22-го року, не дивлячись на всі ситуації. Тобто в фокусі були родини, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. Так, ми взяли на загал, можуть входити сюди різні нозології. І ось ми дивилися шкалу резильєнтності, оце стресостійкості. Я думаю, що на слуху ці слова зараз, так? І ми дякуємо в першу чергу родинам в різних спільнотах. Я надсилала ці опитувальники, Google-опитувальники, і родини заповнювали. І, власне, це і дало можливість
проводити дослідження і робити курс, заснований на тих потребах, про які говорили батьки. І ми говорили також, оце словосполучення сенсу соціально-емоційне навчання. Це теж входило, тобто в опитувальнику була частина пов'язана до цієї вказаної абревіатурою, а також НДД – це от такий аверсивний дитячий досвід. Теж частина опитувальника була присвячена цій методології. Тобто, власне, ось попередні результати, які ми отримували по шкалі резилієнтності, я можу сказати, що це попередня річ. Справа в тому, що будь-які публікації, дослідження в журналах, відповідно, в поведінкових журналах, куди ми спробували і зараз знаходиться на розгляді подавати свої роботи, завжди вимагає часу опрацювання, ми отримуємо багато коментарів, це звичайний процес. От тому можемо зараз говорити про те, що вони попередні, оскільки ми чекаємо, поки оприлюдниться в інтернеті ця інформація. Але на загал ми маємо на увазі те, що в нас на загал в українців високі показники, власне, по тривожності і різним станам, які, ну, м'яко кажучи, не сприяють і не допомагають тому, аби можна було проживати життя і давати допомогу дітям просто. Не можна сказати, що я вам щось нове відкрию, коли скажу, що ось ці дослідження і виміри, вони показували, власне, от соціальні навики, які зрозуміло, що з моменту, там, ми вимірювали вже після лютого 22 року, то дуже були низькі показники, і натомість виростали показники, пов'язані з небажаною поведінкою, да, оскільки не було стабільності багатьох сімей, і, власне, це теж буде надруковано в контексті того, що ми питали, які саме підтримку, щоб це була системна підтримка, підтримка, яка включає всі аспекти, вам була би допоміжною. І ось в даній конференції Асоціації європейських психологів, де ми були, власне, ось та модель, яку ми, обговорюючи, прийшли до висновку, що вона би точно була би такою комплексною і враховувала потреби. І тут ви бачите різні, дійсно, методики, більша частина яких є, власне, частиною прикладного аналізу поведінки, але не все. На загал і моделінг, там, коли ми навчаємо своїм прикладом, так, як себе поводити, як краще робити ту чи іншу дію, і імітація, навіть вибір, так, в те, що ми даємо вибір, ти хочеш це чи це, так, замість того, щоб, скажімо, забирати щось і не давати інше натомість. Ви бачите тут і функціональний аналіз поведінки, це така комплексна складова прикладного аналізу, з якої нам з колегою важко було собі уявити практику свою. І, власне, гра включена, і, як ви звернете увагу, гра є частиною саме натуралістичного підходу до того, що ми робимо з дитиною. Тобто, граючись, і я теж звертала увагу, як мама передивлялася різні записи на нашому телеграм-каналі, де ми зараз знаходимося. І цікаво, часто спікери, які приходять, да, вони беруть оцей аспект гри в неті, да, і розказують, наприклад, дуже надзвичайно детально і, на мій погляд, дуже це має допомагати, як от вибудовувати один з аспектів гри. Там інколи про типологію гри розказують. Власне, це все, про що і в опитуваннях теж нам батьки говорили, нам це потрібно. І що ми імплементували, включали в розробку курсу, оскільки намагалися зробити курс такий, який спеціаліст, навчившись на курсі, власне, приходить в сім'ю,
і він включає вже сам по собі в себе потрібні компетентності, щоб задовольнити ті потреби, які ця сім'я до нього пред'являє. Отже, як ми бачимо, багато всього різного вимагається. В кваліфікація фахівців, от був запит теж, що саме, на ваш погляд, може допомагати в роботі фахівця прикладного аналізу поведінки. Я взяла свій власний приклад підвищення кваліфікації от останніх років, що особисто мені, на які питання мені не вистачало відповіді, і де я довчалася як в підвищенні кваліфікації для того, щоб надавати допомогу потрібно. Ось і тут ми бачимо теж і англомовні були курси, і не англомовні різні. Ось, але на загал я би виділила ось цю теорію, реляційну теорію про те, що власне часто буває так, що нам саме не вистачає, окрім вербальної поведінки, ще подумати про теорію реляційних фреймів інколи для дітей, які навчаються, і це той інструмент, який може допомогти. Але це, власне, мій приклад. Про дискримінацію дуже важливо теж окремо, мені здається, спеціалістам вивчати категорія і займенники, так часто ми не знаємо, з якого боку підійти, якщо ми не пройшли певні, скажімо, етапи як фахівці. Ось, і власне ж до тих самих підвищень кваліфікації можуть бути долучені і батьки. Ніхто не забороняє, особливо якщо у батьків є базова освіта, яка дозволяє легко цей матеріал. Наприклад, педагогічна, да, психологічна, соціальна робота, така освіта, вона допомагає досить швидко доповнити своє бачення, наприклад, з позиції там спільного контролю, або як ми писаємо картинку, або що ми робимо з позиції, наприклад, відповіді на питання. Так, це можна зробити. Про гру скажу окремо, тому що це надзвичайно така для мене важлива річ, завжди пробувати дивитися. Методологічно можу сказати так, що це про DXS, так, якщо ви дивитесь, як дитина позиціонує себе в грі, то тут буде питання і часу, це наше, це стандартне, спочатку одне, а потім інше, спочатку потім, так, я думаю, що популярна ідея, і часто батьки знають, як і на картинках, і далі вже просто в діалозі з дитиною розказувати про місце, про тут і там, потім про я ти послідовності. Так, гра – це оптимальний варіант, як нам спроєктувати, де я, де ти. Так? І, власне, це початок дискурсу. Найважче ми підходимо до розуміння отого і отой, і оцей. Тобто, насправді, гра як основа розвитку прогресу в мовленні надзвичайно важлива. Бо ми, знову ж таки, повертаємо до предметності, і ми починаємо з предмету. Пам'ятаєте, імітація. Так, ми ж не будемо починати з чогось іншого, ми почнемо саме з двох однакових предметів. Так далі ми йдемо часовість і просторовість. Або об'єднуємо часопросторовість, якщо дитина швидко бере матеріал, надзвичайно важливий, я не скажу нового, індивідуальний підхід до кожної дитини. Так? Було би добре, якби можна було от мені зараз створити одну програму, і це була би програма, яка допомагає більшості, на жаль, не можна цього зробити. Індивідуально підходимо. Але методологія, та, може бути такою, яка відповідає на загал основним потребам. І що, які складові підтримки, так, от я хотіла озвучити ті основні речі, які ми враховуємо. І знову ж, в основному, мені здається, непогані джерела, вони все ж таки англомовні, тому я на екран вам вивела саме англомовні варіанти, але я їх розкажу так чи інакше, поясню, якщо потрібно вам з цього приводу буде, наприклад, додаткові матеріали, то я думаю, що якось таке загальне розуміння по цим пунктам ми зможемо надіслати, можливо, поділитися в телеграм-спільноті.
то найперше антицедентні втручання, ті, які засновані на тому, що ми готуємося, бо перед тим, як виникла наша небажана поведінка, ми вже продумали і ми вже якось так в середовищі запланували, щоб мінімізувати цю, скажімо, небажану поведінку. Ну, я буду розказувати, як от мама, та, що дійсно це велика робота, працювати з антицедентами, але вона надзвичайно важлива. Тобто ми знаємо добре, якщо гарно підготуватися до будь-якої справи, то, можливо, тих поганих наслідків і не буде. Так? Тому що працювати з наслідками завжди важче, аніж продумати наперед, так і можливо тих наслідків тої небажаної поведінки просто не виникне. Так, це основа. Тут, як то кажуть, здоровий глузд, тому що це в принципі має бути так, але відповідно є напрацювання протоколи, як це робити в прикладному аналізі. Далі, ось до спеціальні способи комунікації, тобто те, що комунікація це основа всього, це пояснювати не буду, і дитині потрібно в будь-якому разі надати спосіб комунікації, чи це жести, чи це пекст, картинка, та які дитина нам принесе. Тобто, в будь-якому разі дайте людині, як кажуть, можливість комунікувати. Так, нам не важливо, як комунікує, але комунікує. І ми тоді чуємо, ми бачимо, і ми можемо бути в діалозі. Далі стратегії когнітивно-бігеверальні теж можуть бути включені на сучасному етапі прикладний аналіз, а також і ці differential reinforcement – це під вже робота з наслідками. Ми теж не виключаємо. Тобто ми говоримо про те, що якщо трапився наслідок, ми теж пробуємо надати альтернативну поведінку. Так, ми не просто не караємо так, ми додаємо ось цю іншу ймовірність на заміну тої поведінки, яка нас не влаштовує, небажаним. Так? Прямі інструкції ми використовуємо, ми чітко доносимо відповідно наші потреби, як відповідно людина, яка тримає контроль так, над ситуацією. У нас є ось ці DTT, так звані робота структурна блоками, коли ми працюємо блоками, в цьому теж немає нічого такого несучасного, як можливо десь можете почути, це основа роботи. Так, інколи нам треба, так як кажуть, пререквізитні навички. Ми можемо гратися, ми можемо робити щось надзвичайно цікаве у середовищі, так натуралістичними методами. Але інколи якийсь навик нам потрібно гарно відпрацювати. Нам потрібно, як кажуть, поставити. Та і тоді ми йдемо в discrete trial teaching, оцей DTT, і ми це робимо. А далі повертаємо знову, наприклад, до натуралістичного підходу і продовжуємо вже генералізувати той навик, щоб він у нас зберігся, тому що і часто можна поставити, але не вберегти. Ось останній етап дегенералізація, де зробити так, щоб ця навичка лишалася, нікуди не дівалася, вона теж надзвичайно важлива. Я думаю, що кожен батько і мама знає, так, про що я зараз кажу. Часто виникає, але не генералізується те, що ми би хотіли. Далі ми говоримо навіть про те, що в нас інколи буває гасіння, але коли ми проводимо гасіння, та тут у нас обов'язкова присутність не просто вашого фахівця, а супервізора вашого фахівця, тому що тут надзвичайно важливо діяти. Потрібно до відповідних протоколів для того, щоб знову ж таки цей підхід був зреалізований правильно, відповідно до сучасних вимог. Ми використовуємо часто, і це завжди було так, і в моєму дитинстві це було так, та це рухи, це те, що називається складовою моторною. Так, я особисто використовую ту методологію, де я сертифікована в Фельденкразі, мені так зручніше, так непогано, як то кажуть, заходить моїй дитині, так, але не обов'язково це робити саме в цій методиці, тобто щось, що пов'язане з рухами, має бути, тому що це основа, власне, те, що мають бути завдання, якісь пов'язані з моторикою.
І великою теж моторикою, відповідно до віку. Так? Функціональний оцей аналіз теж важливо. Мені здається, що це теж основа, це обов'язково має бути включено в будь-який курс. Це має бути дуже ретельно розібрано на всіх роботах практичних, оскільки інакше, ну, я собі погано уявляю, як працювати в, скажімо, підході травмоорієнтованому, побудованому на поведінкові теорії без того, щоб зрозуміти функцію поведінки, так? Функціональний комунікативний тренінг – це те, що проходять фахівці. Власне, ми теж це враховуємо. Комунікація і, знову ж таки, з'ясування функціоналу. І там основні чотири етапи, які проходять всі спеціалісти для того, щоб зрозуміти, як далі працювати з дітьми. Бо якщо того не трапляється, то нам трапляється фахівець, який не тренувався ось цією чотирьохрівневою моделлю FST, а значить, можливо, його робота, ну, скажімо, для нього не дуже прозора, куди він рухається з цією дитиною, так? І тоді, відповідно, це ми теж як батьки спостерігаємо. Так? Моделінг – це, до речі, теж може бути частиною попередніх методик, про які я говорила, але на загал це те, що ми своїм прикладом або на відео показуємо, і дитина повторює. Це теж важливо, так? Що стосується сенсорних моментів, я вже тут сенсорну інтеграцію окремо не включала. Це окремо теж цікавий момент, який може бути розглянений. Розглядається, ми його включали кінцем третього модулю про те, як сенсорні моменти з позиції прикладного аналізу розглядаються з позиції того, що в нас є аудіальне, там і так далі, по всім органам чуттів свої моменти, і як вони розподіляються, чи це в нас звергенералізований якийсь підхід, чи навпаки. Тобто є своя поведінкова парадигма, в якій ми можемо розглядати і теж передбачати, чому в нас саме так. Адже прикладний аналіз і взагалі поведінкові науки, на мій погляд, так, в них найбільша ось ця така якби цінність, так, в тому, що ми інколи дійсно можемо передбачити, запрогнозувати і отримувати передбачуваний результат. Так? Це важливо. І ось те, про що просили говорити, натуралістичні такі втручання, підходи, до яких ми відносимо, зокрема, це завжди за знаком плюс, так, це підходи засновані на тому, що ми в різних середовищах, так, не за столом, так, а в просторі, спілкуючись, граючись, скажімо так, розповідаю так більше, як це звучить не в літературі, а в житті. Власне, набуваємо різних навичок, їх проходимо всі етапи формування їх, так? І це відбувається максимально комфортно для всіх учасників. І відповідно, і Денверська модель тут чудесно працює, і цей етап, ось, наприклад, що стосується коучингу батьків, так, це тут теж скажу, то ось, наприклад, імпакт, так, він теж працює з тим, щоб натуралістичні ці підходи, ті, які менш структуровані, їх, скажімо так, додати в ваше середовище, в навчанні, так? І при цьому це має вигляд такої цікавої, де всі учасники зацікавлені гри. Зокрема, так, про те, що батьки наступним пунктом, скажу, мають бути включені в усі втручання, які відбуваються. Це дійсно так. І батьки як медіатори, батьки як провідники ідей, так, батьки як частина команди, яка працює разом з фахівцями. Це такий ідеальна модель, яка якнайкраще відображає і майбутнє. Скажімо, наші цілі, які точно будуть досягнуті, і потреби дитини. Але ж ми кажемо, що наші однокласники, одногрупники і в садочку наші колеги-коліжанки, вони теж потрібні, це наш соціум, і тому ми включаємо структурно, по-різному, втручання, а також моменти, які стосуються інтеракції, роботи з однолітками.
Так, і ми завжди пробуємо підказувати. Так, оці наші підказки, це важливо. Ми не даємо можливості розгубитися. Так? Ми підказуємо дитині, але одночасно, знову ж таки, як в будь-якій справі, не все так просто, як в будь-якій освітній ситуації, так, підказуючи, ми не робимо так, щоб дитина залежала від наших, да, от ми знаємо цю проблему, коли залежність від підказки, так, цього ми от промптінг, да, ця частинка, теж ми думаємо там. Тобто тут цей кожен пункт, він вимагає серйозного не тренінгу, і це не один, не 2 дні, так, на те, щоб дійсно розуміти, що з цим робити. Підтримка, заохочення для дітей, які трошки вже, як то кажуть, про свого кажу, що він підрощений, вже трошки хлопчик, так, підріс, оцей self-management, як він сам справляється зі своїми щоденними потребами. Знову говоримо про те, що в ці щоденні потреби інтегруємо сенсорні потреби, так, за віком різні теж потреби виникають. Про те, що відбувається в соціумі, дитина має бути обізнана. Отже, ми соціальні історії, все таке, що добре, ми як батьки знаємо, впроваджуємо. Так само, як тренінг соціальних навичок. Оцей аналіз задач, я думаю, що це досить популярна зараз річ. Принаймні, я бачу і в батьківських спільнотах, і на загал доступність от таск-аналізу. Да? Тобто дайте нам таск-аналіз, дайте нам задачі, ми їх розкладемо. То я хочу сказати, що з позиції поведінкового аналізу, це тільки одна з технологій. Це таск-аналіз, це власне про формування ланцюжка. Так? І цей ланцюжок він досить відомий. Наприклад, ми знаємо приблизно послідовність, як ми чистимо зуби. Да? Ми можемо дитині теж це на картинках показати або словесно підказати. Тобто для таск-аналізу, так, є готові вже напрацювання, готові картинки. Та ми власне можемо теж користатися, можемо самостійно навіть відшукати. І пробувати налаштовувати якісь навики за допомогою аналізу задач, але ж знову ж таки з спеціалістом, фаховим спеціалістом і супервізором, просто це вибір матеріалу, так, він буде оптимальний для ваших задач. Знову ж таки, технології часто використовуються. Я особисто користувалася і навіть доданою реальністю, так, для формування математичних навичок і свого хлопчика. Тобто, насправді, те, що з'являється сьогодні, ті технології, які в нас є у доступі, вони теж, мені здається, наші діти заслуговують того, щоб ми теж пробували їх і в програми включати, не виключаючи дітей з соціуму. Зрозуміло, що для нас дуже важливо, щоб це була дитина, яка в соціумі, яка буде жити колись, і нас не буде, та дитина буде в соціумі. Зрозуміло, що ми над цим працюємо, бо ж, ну, таке життя. Але на загал, окрім соціуму, є ще технології, які теж нам допомагають. Зокрема, зараз ми б з вами не мали можливості би спілкуватися, якби не сучасна ця технологія того, що ми можемо на відстані підключатися. Та сьогодні ми бачимо штучний інтелект, багато того, що може бути використано. Про те, що ми часто підказуємо, а потім можемо робити те саме, от з мінімальною зміною, просто робити це з невеличким. Через невеличкий проміжок часу підказувати, але не відразу. Так, це от теж цікава технологія, яка може бути використана для когось, кому це потрібно. Відеомоделінг і сучасна візуальна підтримка всіх процесів теж надзвичайно важлива. Але ж важливо теж формування і формальної освіти, і неформальної освіти для спеціалістів, які прийдуть, і буде чітке розуміння того, що відбуватиметься з ними, коли вони отримують ту освіту, що вона саме для українців, для українських сімей, на матеріалі української мови, так, формування тим самих мовленевих навичок. Ну, ще одна схема, яка тут кольорова, ця оранжева, я не буду її розповідати, а це, мені здається, пані Анастасія розкаже, це модель, з якою працюємо, в якій послідовності працюємо з сім'єю. А ми ще теж відома досить річ в українських школах, це є СЕН-технологія, так звана соціально-емоційне навчання. І вона теж надзвичайно цікава і
допоміжною вона є для поведінкової науки, і тому може бути адаптація через абсолютно такий новий рівень. Ми тут говоримо і про суспільство, і про школу, і про клас. Не буду далеко йти в цю тему глибоко, але просто розумієте, та, наскільки все це непросто. Це вже вдома треба поставити навички, і щоб у класі було все добре, і щоб на рівні школи, і щоб на екскурсії з дитиною, та, все там було. І інколи це потребує роботи тьютора, інколи ні. Так чи інакше, ми адаптуємося відповідно до потреб і звертаємо увагу на вікову психологію. Тобто ми рахуємо, не вимагаємо від дитини того, що, в принципі, дитина в цьому віці не має що робити. Тобто, відповідні навики мають бути протестовані. Так, і тільки після тестування відповідного ми починаємо переживати або вимагати щось таке. Ось той курс, структура курсу, яка є. Я думаю, що ви можете її побачити, бо це багато так вже на нас було оприлюднено. Починається навчання спеціалістів з основних базових функцій, закінчується системним баченням, про яке я вам оце зараз розказувала, і практично складово, наприклад, мені здається, можна теж дивитися і задавати питання спеціалістам, наскільки вони компетентні в роботі з випадками з практики, чи робили вони кейсові завдання, тому що я можу поділитись досвідом роботи в Шевченковому університеті з проектними роботами, з кейсовими роботами. Вже не один рік це моя тема, і надзвичайно працює. Тема, коли фахівець не просто навчається, ось як в режимі зараз ми з вами, фактично лекція, та, матеріал та, з відеопідтримкою, а коли відбувається практична робота з матеріалом, власне, як свій невеличкий проект робить фахівець, його презентує, його обговорює. І ось от я вам тут приклад даю, правда, з Шевченка університету, не з роботи з студентами, які вивчають прикладний аналіз. Чому? Бо в прикладному аналізі там безпосередньо про дітей, так, а ми ж таку інформацію оприлюднювати не можемо. Ось, на загал про сертифікацію, коротко скажу, що зараз от з'являються різні теж українські організації. Вони реєструються на сайті International Behavior Analysis Organization, IBAO, такий у них малюночок можна знайти, і це можуть бути або провайдери поведінкового контенту, або провайдери годин продовженої освіти. І ось, власне, ми спостерігаємо, як з 22-го року до зараз з'являються ці україномовні і програми, і якісь способи навчатися, підвищувати свою кваліфікацію, як для батьків, так і для спеціалістів, фахівців. Але зрозуміло, що потреба є у збільшенні кількості цих програм, оскільки, ну, ви зараз почуєте, наскільки в Америці багато тих спеціалістів, наскільки дійсно забезпечена країна і школи, власне, за потреби є можливість звернутися. Да, є черги, там і проблеми, але зовсім інша кількість. От просто навіть математику подивитись, да, наскільки в них там більше всіх. Ну, і цей провайдер, я надаю вам теж посилання в телеграм-спільноті 365 ABA, бо особисто я щодня займаюся поведінковою наукою своїм хлопчиком, тому так ось я назвала сайт. І там теж буду викладати за змоги матеріал безкоштовний, який можна буде використати в своїй роботі як для батьків, так і для спеціалістів. І там так само підвищення кваліфікації теж ви можете дивитися. Ось такий на загал огляд. Дякую за увагу. І я представлю пані Анастасію. Вона надзвичайно важлива для нас фахівець, адже вона представник спільноти американської. Вона про себе розкаже. Дуже цікаво послухати, мені здається, буде вам, оскільки це той досвід, якого ми безпосередньо не маємо, але можемо запозичити. Дуже дякую, пані Анастасія, що вона так щиро ділиться своїм досвідом. All right. Okay. I'm going to speak in English here, so thank you so much, Elena, for being my interpreter today. Okay. No problem.
So my name is Anastasia Yun. I have PhD in school psychology. I'm a BCBA, IBA, and nationally certified school psychologist in the United States. Пані Анастасія Йон, вона буде розказувати про сучасні тренди, сучасні підходи в травмоінформованому підході поведінковій освіті. Вона сертифікований спеціаліст BCBA, IBA, NCSP, а також PhD і розробник курсу прикладного аналізу поведінки, сертифікованого і визнаного організаціями IBAO і QABA. Це дві різні організації. Yes, and I'm going to talk about current trends in trauma-informed ABA education in the US. І ми будемо говорити про травмоорієнтований підхід. Він такий дуже підтримуючий в освіті і в лікуванні. Okay, so the agenda for today is talk a little bit about me, then I will talk about statistics on certified behavior analysts in the US. I will give you some examples of how to people like academic institutions today train future generation applied behavior analysts. We'll talk a little bit about why trauma-informed education intervention matters in this kind of approach, what to focus on raising future ABA analysts, and a little bit about like the importance of supervision. Отже, коротко про себе буде розмова, далі про статистику по якраз поведінковим аналітикам. Ми побачимо, що їх там не досить багато. Такий варіант озвучений буде в випадку сучасного підходу до освіти в IBA. І чому саме травмоорієнтованість і підходи до травмоорієнтованості, засновані на травмоорієнтованості і травмоінформованості, вони такі важливі з фокусом на майбутньому, як ми взагалі бачимо в майбутньому спеціалістів з прикладного аналізу, ну і про супервізії, якими вони, я так розумію, мають бути. Why it's important. І чому це важливо? Yeah, thank you. So I am originally from Kyrgyzstan and I got my training in psychology and applied psychology from American University of Central Asia. Так, я родом з Киргизстану, навчалася в Киргизстані та в США. І закінчував бакалаврський магістерський ступені з психології в Американському університеті Центральної Азії. Yes, and I also have bachelor's degree from Bard College in New York. Також в мене є з Бард коледжу відповідний рівень освітній в Нью-Йорку. And I got education in applied behavior analysis at Clemson University in the US. І в Клемсонському університеті я навчалася прикладному аналізу поведінку, теж там сертифікована. My PhD is in school psychology from University of Massachusetts in Boston, and I have a lot of work experience in Boston Public Schools, May Institute, Department of Health and Human Services, and currently I am a postdoctoral fellow at Children's Nebraska Hospital. Так, далі ми будемо говорити, PhD є в пані Анастасії в шкільній психології з університету Масачусетса в Бостоні, це знаходиться. Далі в бостонській школі практикум, який був частиною цієї PhD програми в May Institute, це також відомий інститут, там була наступний рівень практики для докторантів. Далі проходять ось такі етапи. Бачите, в Америці цікаво, перед докторальним стажуванням має бути ще стажування в департаменті здоров'я так, Небраски. І ось цей, що зараз відбувається в освіті пані Анастасії, це вона постдок, це наступний ще етап, бачите, їх багато, в теж Небрасці, в лікарні, яка теж займається дітками нашими. Right, I have a lot of international work experience. I provide ABA supervision, and I was also on mental health crisis lines in Ukraine.
on three of them last year. Пані Анастасія працювала на лінії допомоги українців і надає супервізії, публікується і є автор. Останній тут перекладу ще ABN Psy блогу і сайту відповідною назвою. Yeah, so for my service, what we decided to do is that we are working on, my colleagues and I, Elena as well, we produced a lot of podcasts to spread the knowledge about psychology and applied behavior analysis for families and practitioners. Ми з колегами, і ми з Анастасією, зокрема, записуємо ці підкасти, в яких розказуємо про сучасні підходи до поведінкової терапії, до, скажімо так, поведінкової науки, так, без терапії поведінкового аналізу, корекції на базі прикладного аналізу. Тобто ця інформація є, вона доступна. And psychology, of course. І в якості psychologist, okay. І в якості психолога теж окремо частина часу йде на роботу як психолога. Okay, so let's go to the current statistics of certified behavior analysts in the world. As you can see, majority of them are in the United States. Ви бачите, які цифри у Штатах, там надзвичайно велика кількість саме там спеціалістів, просто не можна порівняти з іншими цифрами. And if I can show you the statistics in the Ukraine, you will only see, where is this? 3 BCBAs and 1 RBT. Тобто на сьогоднішній день, якщо дивитися офіційно от BACB статистику, 3 людини позначені, от прямо зараз, так, ми це дивимося в реальному часі, як BCBA і 1 RBT офіційний, так, у нас? Uh-huh. Yes, and according to the statistics in IBAO, there are 5 people, and in QABA, I believe it's only Elena. В IBAO, це ще одна організація, там 5 з України, а в QABA от зараз сертифікувалась я одна. Ну, будемо сподіватися, що буде багато людей. I mean, Elena, you are... Okay, sorry, I did it for myself, sorry, I'm commenting on myself. Sorry, Анастасія. Mm-hmm. Talk about yourself. Tell that to people because they will think that it's me, it's not me, it's you. Yes, that was це був мій коментар про Анастасія сказала, що тільки одна людина сертифікувалася, це була Олена. Я додала від себе, що я дуже сподіваюся, що буде більше людей, тому що дійсно надзвичайно важко дивитися на ці цифри, коли в Америці дійсно багато і ці спеціалісти потрібні. And the reason why we are talking about these numbers is because to provide high quality intervention and care, we need a lot of qualified professionals. Справа в тому, що це не просто задовольнити статистику, а дійсно це ті люди, які потрібні. Потрібні для формування потрібних навичок нашим дітям і для освітньої системи вони потрібні. Right, and you probably heard a lot of different stories about how applied behavior analysis could be harmful. But we should talk more also about if we have enough high quality professionals. Ми, звичайно, можемо говорити про те, які є проблемні моменти в прикладному аналізі поведінки, але ми будемо говорити з акцентом на те, що є потреба в гарних спеціалістах, ну, гарні в сенсі, трошки по-іншому, пані Анастасія сказала, кваліфікованих спеціалістах, які можуть витримати будь-яку критику. Right. And if we want to provide high quality care and really help to people, our approach and our solution to this problem was to develop coursework that helps to really raise future generation applied behavior analysts based on the current research and practice.
Наша відповідь на те, що робити в цій ситуації, було створення курсу, який би відповідав сучасним потребам, яким би формував фахівців, що відповідають потрібної кваліфікації компетенції. So here are an ex so I'm going to talk a little bit about examples of how people do this kind of work in the US, just a little bit. Трошечки прикладів того, як ось ці сучасні тренінги з прикладного аналізу відбуваються в університеті Масачусетсу і Цинциннаті. Yes, so these are the pictures of my university, University of Massachusetts Boston. That's why I will talk about it first. От перша картинка Like both of them are the University of Massachusetts Boston. Вони всі знаходяться ці університети в Масачусетсі Бостон, але перший університет, про який буде говорити пан Анастасія, це її альма-матер, де вона навчалася, тому вона з неї почне. Yeah, so that's why I have these pictures. So just very briefly, if you look at the course sequence, they really talk a lot about culturally responsive practice in ABA. They talk about psychological disorders, what it means, and they also talk about research. What it means that they are very, they're also very psychological. Якщо от відкрити сторіночку, подивитися, який курс, зокрема, представлений в вказаному університеті, то ми бачимо, що тут багато буде про проведення досліджень. Ми будемо бачити, що тут йде мова про це програма для магістрів, про культуральну відповідність. Тобто навчати так, щоб будь-яку культуральну відповідність міг витримати спеціаліст з прикладного аналізу. А також ми бачимо, як сказала пані Анастасія, що ця програма вона досить психологічна. В ній багато з психології, зокрема про розлади, про які сучасний спеціаліст має знати, про власне. Так, psychological disorders, так? Про сучасні підходи до розуміння такий психолізований курс з прикладного аналізу поведінку, так скажімо. And this is the current, the modern trend in raising future generation applied behavior analysts. І це, власне, наша сучасна ситуація в Штатах, в Америці, як формують спеціалістів, магістрів. So masters in education means that people are getting two degrees. First in psychology. These are school psychologists, but at the master's level. And they learn a lot about pedagogy here. And at the same time, they're learning applied behavior analysis, and they will become BCBAs. Тут потрібно сфокусувати свою увагу на те, що люди навчаються бути і в освіті, бути освітянами, тобто є ця частина в програмі, але є і поведінкова частина, яка включає і вербальну поведінку також, от останнім пунктом. So these people will be psychologists and they will be BCBAs. І ці люди, вони будуть... В них буде так на випуску, да, в дипломі написано, що вони психологи, і вони можуть отримати сертифікацію бути BCBA right. На світі. And here is an example of University of Cincinnati and their school psychology program. А наступний ми дивимося університет, де теж в нас от така науково-орієнтована модель, екологічна, сучасна поведінкова орієнтація програми, ключові теоретичні підходи та психологічні основи, соціальна адвокація, вирішення питань, пов'язаних з проблематикою, для того, щоб передбачити небажану поведінку та інтервенції або втручання, які покликані справлятися з проблемною поведінкою, а також лідершіп, такий спосіб працювати з
I'm sorry, Anastasia, I'm just translating Yeah, can you this. please just translate what I say? You don't Okay. have to talk about Okay. this. So what I am saying is that this is a program of future school psychologists who will also become BCBAs. Це They do two теж ця things at the same time. програма, що нам важливо, да? Це теж для психологів, які потім, бачите, вона така цікава, да? Я перекладуся, і вона для тих людей, які потім теж стають BCBA. Right, so again, so these are two examples, and these are not the only two universities. There are a lot of universities here that provide dual training in school psychology or just psychology and applied behavior analysis. Це всього два приклади, та це не тільки два таких університети. Це просто от рандомні, та можна сказати, в чомусь варіанти подивитися, що таких курсів багато, і вони виходять, готують спеціалістів шкільної психології і одночасно поведінкових спеціалістів. Ну і вони ж психологи, теж, тобто таке як дуальна трохи програма, можемо так сказати. Right, and the reason why it's important, it's because applied behavior analysis has been receiving a lot of criticism from the general public. На загал спільнота, і це не вона може критично ставитись до прикладного аналізу поведінки, і тому от саме такі програми вони відповідь на цю критику, тобто це ті програми, які вже зроблені для того, щоб передбачити ці проблемні моменти поведінкового аналізу. And that's what we took as a model in our course sequence in ABA and Psy. І, власне, ось саме такі курси були взяті за основу нашого курсу, тому цей досвід був перейнятий. Because we want to raise very caring, trauma-informed behavior analysts. Тому що ми хотіли виховувати таких спеціалістів, які ви були як це ми перекладемо, які би ставилися з великим терпінням, з турботою до наших діток, і, ну, власне, були травмоінформованими. Okay, and the reason why this kind of trauma-informed intervention approach matters is because it provides a very good framework for proactive and reactive interventions. Чому травмоінформованість така важлива? Тому що саме цей підхід, іншими словами, ще фреймворк, це як рамка така вибрана, вона передбачає включення і проактивних, і реактивних втручань. Проактивні і реактивні. Right. Such kind of framework leads to better educational outcomes since it fosters a sense of belonging, better adjustment process to educational systems and different environments and life events. Такий підхід допомагає утримувати необхідні для поведінки налаштування. Це такий сучасний підхід до розвитку мислення екологічного і системного, який дозволяє нам адаптуватися до сучасних потреб, викликів. It helps to build self-relationships where children prosper. І діти дуже виграють від такого підходу, вони розцвітають. It also helps with preventing behavior problems and helps with developing more supportive behavior interventions to address those behaviors, behavioral problems, maintain pro-social behaviors. Діти від цього виграють, менше небажаної поведінки виникає, і краща адаптація в соціумі, теж там з відповідними процесами. Right. So the areas to focus on on raising such ABA therapists could be the following. Ось наступний спосіб може бути використаний для підготовки спеціалістів з прикладного аналізу. Yes.
Elena gave you a lot of very specific examples of what we actually do at the coursework. I'm going to talk about general concepts. Ви вже чули, в моїй частині презентації було про такі конкретні речі, які ми використовуємо, і методи, яким навчаємо. А тут ми скажемо про схожі речі, але більш узагальнені. Right. So what we do is that in a nut, what do we do? We want to focus on developing systems level thinking in our students. Фокус на тому, щоб розвивати бачення у наших слухачів, здобувачів освіти, того, як розвивається дитина, як вона розвивається, і від того, як вона розвивається, вбудовувати свої втручання. Mm-hmm. Development of risk and resilient approach to treatment development and intervention. І окрім того, оцей підхід пов'язаний з тим, як дитина розвивається, development approach, є ще risk and resilience, про те, як ми враховуємо ризик та резильєнтність про нашу роботу. We want them to have a developmental approach and we want them to experience trauma-informed education with support from us, from educators. Тобто ми беремо ось цей підхід, зав'язаний на розвитку дитини, так як вона розвивається по плану, це має бути з резильєнтністю, пов'язуємо і накладаємо на це травмоінформований підходи в педагогіці. Yes, because we want them to feel how it feels like to receive trauma-informed education. Тому що ми хочемо, щоб здобувачі освіти самі відчули, як це, коли їх навчають відповідно з позиції травмоінформованості. And of course we have a lot of practice-based homework assignments. І зрозуміло, що є дуже багато практичної складової, це домашні роботи, різні способи навчити через виконання домашніх робіт. So in a nutshell, applied behavior analysis helps us to identify environmental variables that trigger or elicit and sustain necessary behaviors that lead to positive psychosocial, educational and mental health adjustment. Тобто в прикладному аналізі ми, в принципі, говоримо про середовище, про те, що в нас довкілля, довкола є, воно формує чи не формує, так? Щось воно робить з поведінкою нашої дитини. І це в основі лежить прикладного аналізу, як відповідно це відбувається. І ми налаштовуємо розуміння того, що у нас відбувається в довкіллі, через системне бачення і екологічний спосіб бачення світу. Right, and this is the modern approach. When we talk, we all live in different contexts and which affect our behaviors. And when clients come to see us, we really should understand the complexity of their life. У нас у всіх є кожного свій контекст, і коли до нас приходить людина, дитину приводить, то ми маємо зрозуміти цей контекст і подивитися індивідуально на те, що відбувається саме в цьому випадку. Yeah, we teach our students to analyze each case from multiple contexts. Ми вчимо студентів, щоб вони аналізували випадки з практики. Як правило, у них є випадки з практики вже в різних контекстах. Right. They analyze individual characteristics of the clients, their families, schools, peers, geographical locations in the overall context for better understanding how to develop most appropriate treatment plan. Для того, щоб розробити програму втручання, має бути розуміння фахівцем ось цих рівнів, які пані Анастасія назвала, це і сім'я,
і найближче оточення, і школа, і однолітки, сусіди, культурний аспект, де перебуває зараз сім'я, і цінності, і такі більш широкі аспекти теж враховуються. And we teach them to work very closely with families to create meaningful and realistic treatment plans for them and their children. Їм відповідно ці сім'ї мають отримати такий реалістичний план дій, який має бути, і відповідно, щоб ця програма така була, що охоплює потрібні аспекти, системна. So we teach them how to analyze risk factors and resilience factors that can either impede or support treatment plans. І ми вчимо аналізувати і ризики, і резильєнтності через ось цей рамку ризиків і резильєнтності для того, щоб теж це було частиною програми. Right. And this helps them to help their families to develop skills necessary for better educational and treatment outcomes for their children. І це допомагає потім і сім'ям теж зрозуміти, яким чином і які саме втручання як найкраще допоможуть і принесуть якнайбільше ефекту результатів. This helps our students and their clients to improve their resilience, since now everyone has a more realistic approach to treatment development and implementation. І це допомагає знову ж таки реалістично зрозуміти, який підхід призведе до найкращих варіантів до найкращого способу взаємодії з сім'єю і до тих результатів, які найкращими будуть для цієї дитини. And to make the treatment good, we assume developmental approach to treatment. It helps with meeting children and their families at where they are at. І важливо ще ось цей етап дивитись на підхід, пов'язаний з розвитком дитини, і ось вказані відповідні важливі аспекти цього підходу, заснованого на розвитку дитини. Yes, because we want our students to understand the needs of families and the children. Тому що нам потрібно, щоб здобувачі освіти, які потім працюватимуть з сім'єю, розуміли потреби і дитини, і сім'ї. And the current modern humanistic and pedagogical and therapeutic approach to intervention should based on understanding that children go through five strands of development. І от цей наш такий гуманістичний підхід, який ми впроваджуємо, і розуміння системне того, як потрібно робити програму, воно повинно проходити через ось ці п'ять таких важливих опорних пунктів, скажімо так. Or milestones. So, and they are cognitive, social emotional, adaptive, language and motor. Можна ще сказати, що це такий етап, да, пані Анастасія додала. Тобто це когнітивний, соціально-емоційний етап адаптації, мовлення і рухові аспекти. And adaptive means development of self-care skills. Оце адаптивність, це як я можу сам себе обслуговувати, як я можу сам собі допомогти. Yeah, От like toilet skills, like food, like taking care of bed, all of this. Ось ці речі заправити ліжко, почистити зуби. Ось такі речі входять в поняття адаптивність. Cognitive strand talks about mental operations and thinking. Когнітивна частина, вона включає думання, розмірковування, когніції. Social emotional strand of development talks about skills on how to regulate our their own emotions and how to behave, how to understand other people.
Соціально-емоційна частинка, вона як розуміти інших людей, як бачити, ставити себе на місце іншого, як бути ось з емоціями і соціумом разом. And other two language and water, I'm pretty sure you know what they are. Що стосується мови і цих рухових різних вправ, так, то я думаю, що тут зрозуміло, про що йдеться. And lack of such knowledge, honestly, leads to development of unrealistic and sometimes harmful treatment plans and intervention implementation. Якщо не враховувати наш погляд, ось ці змінні, так, то можливі, ну, скажімо, програми не оптимальні для конкретної дитини. And maybe you see that a lot because there are not a lot of very well educated behavior analysts in Ukraine. І, можливо, ви зіштовхувалися з тим, що вам пропонувалася програма, яка не відповідає ось цим вимогам, про які ми зараз говорили, тому що є така інформація, що є в Україні спеціалісти, які надають послуги і іншого гатунку. That is why our students have a lot of practical assignments on how to develop this kind of understanding and development of successful treatment plans that take into consideration all strands of human development. Тому наші здобувачі освіти, вони концентруються, фокусуються на таких опорних аспектах розвитку, і ось в вище вказаних моментах вони набувають професіоналізму. They learn how to use different assessment tools, not one, a lot. І що стосується тестування різного способу оцінки, то тут важливо, щоб оцих оцінних інструментів було багато у спеціаліста. Тобто один інструмент часто не є достатньо. Треба мати в арсеналі кілька інструментів, і ми це надаємо здобувачам освіти, щоб у них були інструменти для того, щоб зробити оцінку. Right, they learn how to use different pediatric screeners, how to do interviews with families, do real life observations to see where best to start their treatment plan and how to make it doable for families too. Ми також допомагаємо створювати і самостійно, практично, і обговорені, як забезпечити, в який момент пропонувати яке втручання, як забезпечувати оптимальне спілкування з батьками дитини. And I do want to emphasize that since I personally specialize in social emotional development of children and humans overall, our program, like other successful current American psychological programs, has a strong emphasis on development on social emotional skills of children. І наша програма, так як більшість з цих успішних програм американських з прикладного аналізу поведінки, вона заснована на ось цій моделі соціально СЕН, пам'ятаєте, соціально-емоційне навчання, української мови так абревіатура, а англійською SEL, Social Emotional Learning. Ось, і відповідно, ось ця програма, вона заснована на такому баченні. And I specialize in SEL personally. Sorry, you specialize in social emotional learning, yes? Yes. Okay. That's my specialty. І пані Анастасія, вона сама фахівець в соціально-емоційному навчанні. And there is a huge line of research that shows that addressing social emotional development of children leads to better behavior outcomes, academic success, mental health, and life satisfaction. Є багато сучасних досліджень, які ви зможете подивитись, пошукати, які говорять про те, що цей підхід він найоптимальніший і веде до найкращого впровадження освітніх послуг і має такі є допоміжним. And I see there is a question in the chat, and somebody is asking if a mom with child with autism spectrum disorder could take this class. Yes. We developed our coursework that for everyone.
Підкажіть, чи цей курс можуть засвоїти ті, хто має профільну освіту, чи мама дитини зраз може також пройти і працювати? Ось таке було питання, і пані Анастасія на нього вже відповіла, що так, курс так спроєктований, що мама дитини зараз може пройти цей курс і працювати зі своєю дитиною. So all of the above mentioned components are components of modern trauma-informed pedagogy that help to develop critical thinking and reflective practice. Говорячи про травмоорієнтовану педагогіку, ми в першу чергу говоримо про критичне мислення і про рефлективні практики, тобто напрацювання критичного мислення і робота в аудиторії і в домашніх роботах, так щоб були ці рефлективні складові. It is a very time and energy consuming process. It requires a lot of support from educators and suggests small group instruction. Оскільки в такого роду задачах, які поставлені перед програмою, потрібна велика підтримка викладачів курсу, то групи відповідно невеликі, і під час роботи груп відбувається часто дискусія. Right, and trauma-informed pedagogy, how would you say, gives an advice to have small group instructions, and that's what we have. І, власне, в цьому основа травмоорієнтованої і травмоінформованої педагогіки саме такі невеликі групи, в яких можна адресувати наші задачі і їх вирішити в рамках невеликої групи. Like trauma-informed pedagogy suggests, we want our students to feel safe, supported, develop strong connections with us and peers, and practice together a lot. Ну і для здобувачів освіти ми пропонуємо працювати в такому часто в діалозі з нами, з одногрупниками, для того, щоб це було теж таке безпечне середовище, де можна безпечно навчатись, спілкуючись в групі і з викладачами. We want them to ask questions, and we want to give them a sense of being heard and accepted. І ми дуже завжди просимо, щоб було багато питань, відповідаємо і робимо так, щоб кожна людина себе відчула такою, що її почули, сприйняли і вона прийнята, вона адаптована до групи, до нас, якось так. Why? Because this is exactly how we want them to build relationships with their own clients. Тому що далі, якщо це фахівець, наприклад, він піде до дитини, до людини відповідною потребою в освітню, наприклад, і так само, як вони тут ставились до людини, як до відбувача освіти, так само вони будуть ставитись до дитини, з якою вона працює, наприклад. Саме в такому самому підході. We want them to have first-hand experience of how it feels like to be supported, heard, understood, and empowered, and have a lot of skills to be successful. We want them to give all of this to their clients. І ми хотіли би, щоб така підтримка, ось вона така пряма підтримка, щоб вона відбувалася і тільки після того, як такий досвід отримав здобувач освіти, він далі може цей досвід використовувати за сім'ями, і відповідно він вже знає, про що йде мова на своєму власному прикладі. Right. And that is why we have a lot of applied homework assignments in group role plays. І тому ми використовуємо різні такі теж ігрові варіанти програти в групі якісь ситуації. They work on different case studies, and Alena already told you a lot about that. І це стосується практичних завдань, про які я говорила в своїй презентації про роботу з кейсами.
They learn how to use different assessment tools. They give and receive different types of feedback. Також навчаються студенти технології, як оцінку зробити цієї дитини, та? І відповідно, коли вони це роблять, вони це пишуть і здають, і отримують зворотній зв'язок, що там можна ще то покращити, або, можливо, все добре з першого разу. They practice how to train other people and disseminate knowledge, and that we have a podcast for that. Вони також навчаються, як навчати інших людей, і в нас про це є теж додатково записана вже інформація. And they use our podcast to disseminate knowledge, spread knowledge. Вони використовують підкасти для того, щоб поширювати свої знання. That's why they work a lot. They'll work a lot on how to become reflective practitioners, and this is actually a requirement of modern therapeutic practice and different psychological and behavioral associations. І в рамках цього курсу, якщо ви повністю проходите так, то включена в нього робота, як стати рефлексивним супервізором. Тобто це теж вимога сучасна. Супервізор має бути таким, який працював самостійно в рамках рефлексії, вміє бути рефлексивним супервізором. Right. And when they develop interventions, we use this behavior problem solving model, which is very similar to psychotherapy. І коли ми, власне, вибудовуємо роботу з проблемною поведінкою, з вирішенням цього непростого питання, ми використовуємо ось цю вказану послідовність, яка нагадує психотерапевтичну роботу. So they learn how to build rapport, how to identify a problem, analyze it, and only then develop intervention, and then again evaluate the intervention. Це така досить відома послідовність налаштування гарного контакту або рапорту вибудовування. Тільки після того, як є гарний вже рапорт вибудований, ідентифікуємо, знаходимо проблему. Далі проводимо аналіз цієї проблеми, тільки на третьому етапі аналіз. Далі ми впроваджуємо тільки на четвертому етапі втручання, вже розібравшись з тим, що відбувається точно, і тільки після того, вже на п'ятому етапі, проводимо оцінку того, що відбулося, і, можливо, повертаємось на якісь попередні етапи. And this is the basis of trauma-informed intervention. It should be very therapeutic like this. І це основа травмоінформованого підходу, от він саме так має вибудовуватися. And of course, have a high quality intervention, we should have a lot of supervision. Ну, і для того, щоб вибудовувалася робота таку, як ми вказали до цього, ми запланували, зрозуміло, що повинно бути багато супервізій і супервізійної практики. You saw the first presentation that Elena gave, and you just saw my presentation, and they are, and we all talk about a lot of difficult components of practice. І ви бачили попередні презентації, мої презентації, що фактично ми постійно говоримо про те, що в нас такі досить комплексні всі питання, які треба вирішувати. Вони дуже багатокомпонентні. And to implement them, we really need very, very good supervision. And Для this того, is the щоб... basis. Sorry. And Дійсно, this is the basis. No, can finish it. І для того, щоб бути в змозі таку комплексну питання вирішити, яке складається з багатьох компонентів, бо воно дійсно складається з багатьох компонентів, така справжня робота. Для цього зрозуміло, що потрібен погляд з боку, як ми кажемо, погляд супервізора. And this is a requirement of psychological associations and all behavior analytic associations.
Ну, крім того, що це вимоги і психологічних всіх асоціацій, і всіх асоціацій поведінкових аналітиків, це присутність в вашій роботі супервізора. So, you need to have a very good and advanced supervisor and build therapeutic relationship with that supervisor, therapeutic and professional. Тобто, знову ж таки, комплексно, якщо підійти, то це вибудовування, знаходження супервізора, вибудовування стосунків з супервізором. And you build a very very professional and supportive relationship. Знову ж таки, вибудовування професійних таких відносин, так, на другому етапі. And we teach our students how to become this kind of supervisors. І ми навчаємо студентів, які ось всі модулі закінчують, як ставати супервізором, який теж може от саме так супервізувати за цією концепцією. That's why we teach different supervision skills and how to provide supervisory interventions. І тому в програму ми включаємо такий комплект завдань, який включає навички супервізора і інтервенції як для супервізора. Because these supervisors will help their supervisees to practice the RBTs. Тому що супервізори будуть допомагати терапістам теж навчатися, і вони їх будуть навчати, по суті, тому що, що вони мають робити, і перенавчати, якщо потрібно. Yes. And this is how the clients will get high quality intervention. This is where they І, are. і тільки ось так, ось зелена така верхівка цього трикутника, це, власне, клієнт, да, є, от батьки, які отримали спеціаліста, який може побачити всі, все те, що він може покращити, і всі симптоми теж побачити, які можна вчасно відзначити, відреагувати і зробити так, це від себе додивши, що не буде, наприклад, небажаної поведінки або ще чогось не виникатиме. As you can see, trauma-informed applied behavior analysis is a very complex model. Тому, в принципі, поведінковий підхід, він комплексний, як ви бачите. Right, and to do it right, you really need to have high quality behavior analysts and supervisors. І для того, щоб його на потрібному рівні надавати ці послуги прикладного аналізу, поведінкового аналізу, не потрібно налаштовуватися на те, що має бути від початку до кінця, і, зокрема, основа цього трикутника забезпечення. That's why when you personally start looking for ABA therapists, really pay attention to their training, their education, and their supervisors. Тому, коли ви вибираєте фахівця, звертайте увагу, де навчався, за якою принципом проходить сертифікацію та який супервізор. When ABA is done right, it's a very difficult and complex intervention. Коли прикладний аналіз використовують потрібним чином, це така комплексна річ, вона вимагає таких ресурсів, так, перекладу. And that is it. Thank you so much. So here are my contacts and the contact of our Instagram and our what is it, like email, and this is our website. This is where you can find us. Так, і ви бачите контакти, за якими можна звернутися. Дуже дякую за увагу. References, all the literature that we that I used for this presentation. А також можете скористатися тими джерелами, які були використані для підготовки до цієї презентації. Yep. And I think that we have questions.
Дуже дякуємо за цю зустріч, за таку цікаву інформацію, пані Олена, пані Анастасія. І маємо іще запитання. Можу зачитати, пані Олено, скажіть, чи як ми вчинимо? Так, давайте я зачитаю. Дякуємо. Ми теж дуже вдячні, що нас запросили організаторам, які допомагають на всіх етапах. Дуже вам вдячна. Питання. Щось нове для мене, здається, дуже важливе. Травмоінформованість – це найперше, що не зашкодить дитині, роблячи ефективні інтервенції. That something that will not hurt the child, though it will be effective as interventions. Yes. I'm also using a translator. I just translated. Thank you. Yes, so thank you. Yes, it is a new thing in post-Soviet countries, honestly. But it's not new in the US. Але по-чесному, то в пострадянських країнах це дійсно новина, такий підхід, але в Штатах це давно вже є. And yes, we need to assume a trauma-informed lens. Or just like the way we look at things to not harm people. І от тут такий ленс, це оптика, да? Ми маємо використовувати таку оптику розуміння підходу, щоб не травмувати, не пошкоджувати, не надавати шкоди тим, з ким ми працюємо. And this is honestly how ABASI started. We started with writing recommendations for refugees. For families with children with special needs, how to cope with trauma. І ви також можете подивитись, ми склали перелік таких рекомендацій для людей, які постраждали в зв'язку з такими агресивними зовнішніми ситуаціями, як їх перемагати, як з ними бути. Ось така рубрика є про стрес і як з ним працювати. Yeah, we started with these recommendations and then we realized that we do need to have coursework for people to Ми, introduce. власне, почали з цих рекомендацій в 22-му році, а потім стало зрозуміло, що самі по собі рекомендації без такого структурного курсу, де було би включено, вони не працюватимуть, що потрібен курс. Ну, тому зробили курс. So, I hope that this presentation was important for you and it was useful, and I'm also very happy to be here. Thank you. Дуже дякую. Я сподіваюся, що була корисна, і та інформація, яку я приготувала, була корисною. Так, Дякую. дуже дякуємо. У нас маємо в чаті коментарі з подяками від наших учасників. А це, мабуть, найперша така оцінка корисності сьогоднішньої нашої зустрічі. Дуже вам дякуємо за прогресивну таку інформацію. От я маю надію, що ще багато людей подивляться в запису, матимуть таку змогу. В неділю буде викладений відеозапис. Це теж надзвичайно корисно. Дякуємо і за рекомендації, якими ви поділилися. А також нагадаю для наших учасників, що в спільноті є можливість знайти посилання на сайт, про який говорили сьогодні, також на соціальні мережі. Можна переходити. Я думаю, сьогодні була дуже продуктивна зустріч. І, на жаль, будемо прощатися, час доходить до кінця. Але ми бажаємо всім мирного, спокійного вечора і до нових зустрічей. Дякуємо за увагу, за запрошення. До нових зустрічей.